Я не хочу бути фріком, який виправдовує ігри, що грати це круто, правильно і все таке. Кожний з нас несе відповідальність за свої дії. Кожний з нас має свої залежності та методи відпочинку, уподобання та навпаки те, що не подобається, в кожного своє. Але в сучасному світі важко уявити відсутність ігрової індустрії в будь-якому прояві. А через стрімке зростання останньої, звісно, поширилися різні поняття, що це дуже погано. Я думаю, кожний так чи інакше стикався у свій час з обмеженням у часі гри або взагалі забороною грати, консервативними поглядами на кшталт «станеш ігроманом, краще б займався чимось корисним». Вітаю, піпли! Я проаналізував в інтернеті найбільш поширені твердження щодо геймінгу, з якими ви прямо або посередковано, але точно стикалися. В цьому відео і поговоримо про те, що це за міфи і як це працює. Не забудьте про вподобайку та підписку, а також коментар для просування відео. В описі знайдете всі можливі посилання. Починаємо! Комп'ютерні ігри завдають шкоди здоров'ю. Почну з головного для будь-кого – здоров'я, яке успішно втрачаємо щодня, а часом швидше, ніж то потрібно, ще й безповоротно. Тож, звісно, один з міфів стосується саме шкоди здоров'ю. Як ми знаємо, надмірне зловживання чим завгодно, в принципі, матиме негативні наслідки для людського організму. І, звісно, ігри не виключення. Але не через те, що це ігри. Навпаки, доведено, що вони здатні покращувати окремі навички та вміння. Так, група вчених запропонувала учасникам експерименту грати по декілька годин на добу на протязі 10 днів в шутери. І знаєте що? Результати дослідження учасників цієї групи показали поліпшення концентрації уваги, одночасного фокусування на 5 об'єктах і просторового мислення. Не виправдовую, адже все має бути в міру, але шкода здоров'ю від пограти в гру не більша, ніж будь-яка інша шкода від дозвілля. У середині 2010-х років лікарі та нейробіологи провели дослідження, під час якого було доведено, що ігри навіть покращують зір, а шутери допомагають розрізняти відтінки сірого. Але ні-ні-ні, постійно перебуваючи на тормову за комп'ютером, зір втрачається. Перевірено на собі. Комп'ютерні ігри потрібні тільки для задоволення, від них немає користі. Відеоігри на рівні з фільмами чи книгами дають нам можливість познайомитися з альтернативним світом, іншими фантастичними місцями та чи не найкращим, адже крім візуальної складової є можливість взаємодіяти. Гравця поміщують у центр історії і він бере безпосередню участь, а не являється пасивним спостерігачем. Таким чином дають нам змогу подорожувати в нові місця, досліджувати їх, не виходячи з дому, зачасту пропонуючи ще й те, що в житті в принципі неможливо, адже на те це і гра. Так, хтось каже, що все це є лише задля задоволення, і певні жанри нічого іншого і не запропонують, це правда. Але з іншої сторони це теж кліше, адже подібне створене для розслабитися та отримати задоволення містять в собі і інші методи проведення дозвілля. Самої яскравої користі для мене, наприклад, це вивчення англійської. З самого дитинства я виріс в україномовній сім'ї, але все, починаючи з мультиків, закінчуючи інструкцією для Лего, було російською. І я, сам того не розуміючи, почав розуміти російську мову, бляха. Цей метод навчання навіть має свою назву, але я забув. Напишіть в коментарях, хто знає про що я. І от уявіть, якби все те саме було б з англійською у свій час. Тож наразі для мене ігри, окрім дозвілля, тренують в мені вміння чути, читати, розуміти англійську на рівні з фільмами, наприклад. Але ще круто, що часто в іграх англійська досить проста. Тож це навіть стає легше в процесі. Я ще сильніше випадаю від цього твердження, коли, наприклад, існують симулятори, які показують у деталях, як відбувається та чи інша дія, і більше того, заставляють брати в тому участь. А такі ігри, як, наприклад, Ghost of Tsushima чи та будь-яка інша, яка розроблена на основі історичних подій і показує факти минулих років, надихається якимись епохами і ілюструє їх. Хіба спостерігати і брати нехай віртуальну, але участь в цьому не принесе користі хоча б для загального світосприйняття? Коротше, якщо на речі дивитися буквально, то ігри не тільки не заважають, а навіть допомагають людині ставати розумнішою та освіченішою. Але давайте заглибимося і я ще більше спростую твердження, що ігри не несуть користі. Вони допомагають людям із різними особливостями адаптуватися в навколишньому світі. Так відомі приклади, коли люди хворі на аутизм завдяки саме іграм справлялися зі страхом спілкування та встановлення контакту з іншою людиною. Сюди можна віднести і розвиток уяви, здатність креативити, адже різні світи та жанри розширюють горизонти можливого. Інформація
інформація не береться ні звідки. Ну, ігри часто стають непоганим методом перезавантажитися під час робочого дня або відпочити після, ну тут кожному своє. До того ж, саме за рахунок залученості, ігри найкраще допомагають відволіктися чи перечекати стресовий момент, типу іспит, поїздка кудись чи важливий дзвінок. Ну і нічого нового не скажу, але скептикам буде цікаво зрозуміти просту істину, як розвиток інтелекту. Дослідження, квести, часто з головоломками, це все дозволяє виходити з своєрідної зони комфорту, не помічаючи цього. Наприклад, дослідження нової великої локації з купою персонажів, таємниць тощо. В наш час онлайну люди часто знайомляться завдяки іграм, і також гра може бути хорошим інструментом, щоб зацікавити дитину навчанням. Я про якісь ігрові навчальні додатки, наприклад, Duolingo. Незважаючи на численні висловлювання противників комп'ютерних ігор, на думку вчених Стенфордського університету, діти та підлітки отримують додаткові навички та знання, які вони черпають із різних ігор, що дають змогу їм краще адаптуватися до життя. Як приклад, можна навести програму, затверджену в Швеції, де діти в школі грали в Майнкрафт. Тож попередні результати експериментів з комп'ютерними іграми дають змогу оцінити їх як високоефективний засіб для розвитку уваги, просторових функцій, когнітивної гнучкості, креативності, критичного та стратегічного мислення. Тому загалом говорити, що користі від ігор ніякої, це дуже банально і твердження людей, які глибоко навряд чи занурюються в будь-яку тему. Адже з такою логікою можна сказати, що користі не несе абсолютно будь-який вид дозвілля. Але я точно знаю, що принесе користь прямо зараз. Це спонсор сьогоднішнього випуску. В Україні з'явилися неймовірно круті корпуси від Cougar MX600 RGB в білому та чорному кольорі. Повна вентиляція, розумна фільтрація та продумане відведення повітря у Full Tower корпусі – це все про дану модель, адже окрім дизайну, тут приділили увагу аспектам, пов'язаних з ергономікою та охолодженням, за що його можна не боятися називати еталонним. Перфорація навіть на нижній частині з обох сторін, знімні пилові фільтри всюди, де тільки можна, та конструктивні рішення для правильного потоку повітря в тандемі з розмірами дають можливість помістити будь-яку систему, причому так, як ви того захочете, адже присутні універсальна орієнтація графічного процесора аж до 40 см, можливість встановлення до 9 вентиляторів та підтримка подвійного 360-мм водяного охолодження на верхній і передній панелях. Плюс все це щастя легко розбирається, полегшуючи процес збірки та очистки в майбутньому. Та й це не все, адже Cougar подбали і відразу з коробки MX600 RGB, оснащений 4 RGB вентиляторами з неймовірно тихою роботою, а також вбудованим концентратором, який забезпечує координацію швидкості обертання тих самих вентиляторів та дає змогу керувати RGB підсвічуванням без необхідності використання програмного забезпечення. Функціональність, вигляд та тишу доповнює і те, що всі з'ємні панелі включено зі склом на магнітах. Тож, якщо шукаєте продуманий корпус, який закриє всі потреби з запасом на майбутнє, переходьте за посиланням, де вас вже чекає Cougar MX600 RGB. А ми продовжуємо. Ігри призводять до соціальної ізоляції та втрати комунікативних навиків. Ще одне кліше пов'язане з уявним геймером, який не вилазить з будинку і не знає, що таке говорити. У 2014 році соціолог Ніл Гоу провів дослідження, результати якого розвінчують і цей стереотип. Згідно з даним опитування, пристрасть до відеоігор властива цілком товариським, освіченим людям, багато в яких досить успішні в різних сферах життя. У більшості опитаних геймерів є близькі друзі, подружжя, кохані. Крім того, 57% респондентів, захоплених комп'ютерними іграми, погодилися з твердженням: «Для мене в житті найважливіше друзі та близькі». Цікаво, що таку саму відповідь обрали лише 35% тих, хто ніколи не грав в ігри на комп'ютері чи смартфоні. А з поширенням онлайн-геймінгу, ігри – це ще й чудовий метод проведення разом часу з тими самими друзями або з рідними, сім'єю. Звісно, це не замінить живого спілкування, і розумні люди це прекрасно розуміють, але це теж спростовує твердження про забитість геймерів. Адже кожний колись та й грав у онлайн-гру в паті, чи щось по типу гри для двох. Не просто ж так і Take-Two чи A Way Out користуються такою популярністю. Виходить, що відеоігри не ізолюють людей, а можуть навпаки об'єднати безлічу нових способів, сформувати ком'юніті, засновані на спільних інтересах чи хобі. Для перевірки теорії про те, що інтенсивне сидіння за комп'ютером відокремлює особистість і порушує контакти з оточуючими, також було проведено дослідження, певно з неофіційною назвою «Ега і Мешке», серед школярів середніх і старших.
старших класів. В результаті автори своєрідного експерименту не знайшли відмінностей між так званою комп'ютерною і контрольною групами за такими параметрами, як задоволеність актуальною життєвою ситуацією, товариськість, емоційна лабільність. Групи не різнилися також за кількістю значущих соціальних контактів, ну типу число друзів, яке вони вказували перед інтерв'ю. Деякі інші дослідники взагалі дійшли парадоксальних висновків для скептиків. У багатьох дітей, які часто грають в ігри, навпаки спостерігається більш адаптивна поведінка. Вони більш соціалізовані, ніж їхні однолітки, які не грають. І це насправді не дивно, адже в якійсь мірі це вихід із зони комфорту, повторюся, який непомітний. А саме вихід із зони комфорту розвиває та розширює кругозір, навички та комунікацію. І той самий вихід із зони комфорту багато людей і уникають. Я по собі це знаю. А це регрес. Звісно, дослідження мають здебільшого кореляційний характер, тому ми не можемо говорити про спрямованість причинно-наслідкових зв'язків. Просто діти з краще розвиненими здібностями можуть більше цікавитися комп'ютерними іграми, як і будь-чим іншим. А діти, що цікавляться іграми, легше розвивають ті чи інші здібності. Комп'ютерні ігри викликають залежність. Далеко не завжди. Це більшою мірою пов'язано саме з психологічним станом конкретної людини. З її схильністю до залежностей, з тим, до чого вона безпосередньо готова, що чекає отримати від такого проєкту та на що розраховує. Якщо геймер розуміє певні ризики, здатен контролювати час, проведений у грі, то ймовірність виникнення проблем мінімальна, адже прямої залежності організму, окрім серотоніну, від ігор немає. Але гормон щастя – це насамперед рішення людини. Якщо найлегшим способом отримання того самого гормону є перегляд TikTok, то вибачте мене, але в першу чергу це вибір людини, яка не хоче чи не здатна змінити життя на таке, де гормон щастя виробляється від більш корисних речей. Та повернімося, де межа між здоровим інтересом людини до комп'ютерних ігор і патологічною залежністю. Щоб розібратися в цьому питанні, потрібно звернутися до того, що ж є важливою відмінністю залежної поведінки від нормальної, якщо так можна виразитися. Визначальним ступенем залежності тут буде не кількість витраченого часу, а сума втрат у реальному житті через це. Психолог Кімберлі Янг вважає, що тривожним сигналом стає звичка, яка позначається на таких аспектах життя, як участь у житті власної сім'ї, виконання повсякденних обов'язків, повноцінний сон, читання книг, там перегляд телепередач, чи просто спілкування або навіть заняття тим, що тобі подобається, окрім ігор. Згідно з дослідженнями ESA, 79% опитаних людей, які грають у комп'ютерні ігри, займаються спортом, стверджують, що віддають спорту щонайменше 20 годин, ну, на місяць, але, типу, це теж досить немало. Ходять на концерти, до музеїв і театрів аж 62%, читають книги та газети всі 93%, а 50% гравців постійно займаються малюванням, пишуть або грають на музичних інструментах, до яких відношусь і я, наприклад. Граю на інструментах постійно, бо мені це подобається, це моє хобі, але я і в комп'ютер граю теж постійно. Чи можна це ототожнити? Я більше не розумію, це кліше, де ігри відразу залежність, а на гітарі грати можна. Все в міру, знову ж таки. Зрозуміло, як і у всякому іншому хобі чи дозвіллі, серед любителів комп'ютерних ігор є свої патологічні гравці, певно з тих, які робляться всі ці кліше. Їх налічується, до речі, за різними даними, але від 10 до 12% комп'ютерної групи. Але давайте відверто, такі люди завжди знайдуться в будь-якій сфері діяльності. Ігри тільки для дітей. Отак, це те, що переслідувало мене все моє життя. Думка, що виросту, пройде. Ну, типу так, зараз ігри це зовсім не те, що було колись в дитинстві, хоча б через прогрес нас, розуміння багатьох деталей і банальне дорослішання. Але все це теж ніщо інше, як кліше, яке ніяк не впливає на грають люди чи ні. Типу, немає межі, після якої грати перестають, як не перестають фільми дивитися чи читати книги або комікси, бо я прихильник думки і вважаю це істиною, що ігрова індустрія – це такий самий, а для багатьох і важливіший, метод дозвілля. Ця застаріла думка стосується ж і фанатів коміксів, і, не знаю, фанатів Лего, фанатів різних колекцій. Що геймери, що любителі тексту з картинками страждають від постійних нарікань у несерйозності їх захоплень. Це повна лажа, бо якщо мені зараз подарують Лего, я радий буду як 4 роки, але це не робить мене дитиною. Є багато людей, які колекціонують різні статуетки, і це, певно, теж їх стосується.
Люди, які вважають, що ігри створені лише для дітей, мабуть, знають тільки про Тетріс чи Нагодуй кота, які справді не зовсім підходять для дорослих. Зараз та й раніше велика кількість популярних ігор мають позначку 18+. Багато ігор, мабуть, більшість, вже давно відійшли від аудиторії дітей і розраховані саме на дорослих, які зможуть зрозуміти закручений сюжет, розібратися в порушених моральних проблемах або складних посиланнях чи виборах. Ну, перечислювати подібні не буду, просто скажу, що Артура було шкода. Фабія. Привіт, Танос. Та й самі геймери не такі молоді, як прийнято вважати. Американська асоціація виробників програмного забезпечення та комп'ютерних ігор ESA та сама у своєму щорічному звіті стверджує, що середній вік геймера 35 років, причому для чоловіків ця цифра дорівнює 33 роки, а для жінок – 37. Що говорити, коли на цьому каналі більшість аудиторії старша мене. І це круто. Я люблю вас. Відеоігри змушують ставати більш жорстокими. Це фінал. Це база. Один із найдавніших і найпоширеніших стереотипів про відеоігри полягає в тому, що жорстокі ігри, як от типу Call of Duty, можуть змусити гравців стати агресивнішими в реальному житті. Прямо змусити. Вона мене максимум може змусити здуріти від ціни на нову частину. Це особливо актуально у контексті масових розстрілів і з натяками на те, що злочинці не лише грають у жорстокі ігри, а що їх підштовхнули до такої дії відеоігри. Це не раз форсилося, і я завжди був проти таких тверджень, адже впевнений, що в основі своїй такі люди мають набагато глибші проблеми в голові, гра для яких могла лише стати каталізатором, та і без неї ця проблема б нікуди не поділася, а лишилася. Адже таким каталізатором для терористів чи просто порушених могло стати будь-що інше. Тож, коли я пошукав інформацію, довів собі, що такі звинувачення в сторону відеоігор часто не виправдовуються при подальшій судово-медичній експертизі. Сучасні наукові дані показують, що зв'язок між іграми та агресією насправді слабкий. У дослідженні, опублікованому в журналі «Молекулярна психіатрія», учасників просили грати в жорстку гру, щоправда не вказано яку, не насильницьку гру або взагалі не грати щодня протягом 2 місяців. Використовуючи низку анкет і поведінкових заходів для перевірки агресії, сексистських поглядів і проблем із психічним здоров'ям, автори дослідження виявили, що гра у відеоігри з насильством не чинить значного негативного впливу на будь-які з цих вищезгаданих показників. Все в межах погрішності. В логічному ключі дослідження, опубліковане Королівським товариством відкритої науки, показало, що під час опитування понад 2000 підлітків не було знайдено жодних доказів того, що гра в жорстокі ігри змушувала їх ставати якимись більш агресивними або хоча б менш соціальними. Ну, можливо, малі маньяки добре приховуються. Два дослідження, звісно, не покажуть нам усієї історії, але все ж відеоігри, мабуть, не мають значущого впливу на агресивну поведінку і, звісно ж, не є основною причиною масових актів суспільного насильства. Бо скільки раз говорити, що ігрова індустрія спочатку і до кінця – це жанр розваг в більшості своїй, який, як будь-що інше, може нести як і негативні, так і позитивні наслідки, але не змінювати свідомість людей. Треба розуміти і те, що багато хто скидає в іграх те накопичене роздратування, злість, реалізує певні таємні бажання, завдяки чому в житті таким людям стає простіше контролювати себе і не нести шкоди іншим. У Путіна, кажуть, навіть телефона немає, чи не було, ну і що тепер? Одним із центральних питань, що хвилюють дорослих і що стосується їх children, це проблема наявності елементів насильства в тих самих комп'ютерних іграх та загалом їхнього впливу на незміцнілу особистість дитини. Я теж пошукав і теж є велика кількість опублікованих досліджень, представлена роботами західних учених, і тут існує дві полярні точки зору, в якій одні автори доводять, що комп'ютерні ігри так званого агресивного змісту все ж підвищують агресивність, а інші заперечують цей взаємозв'язок. Але дивіться, якщо ж аналізувати їх з урахуванням віку дітей, то виявляються цікаві збіги. Справді, ігри з агресивним змістом здатні стимулювати агресивність у дітей, але тільки молодшого шкільного віку, це від 6 до 9 років. І знаєте що? Той самий факт отримано під час вивчення впливу на дітей телепрограм і рекламних роликів з елементами насильства. Саме для цього будь-яка комп'ютерна гра має вікові обмеження, яких обов'язково потрібно дотримуватися. Хоча я малим грав в GTA, але бажання чавити людей на машині в мене так і не з'явилося. Але звісно, обмеження не просто так, і вони потрібні. Демонстрація агресії в фільмах, іграх насправді не формує агресивність у того, хто грає чи дивиться. Ба більше, вона має своєрідний психотерапевтичний ефект, даючи змогу, ну, розрядити наявну в нього агресію, якщо можна так сказати. Також доцільна думка, що комп'ютерні ігри психологічно готують людину до напружених емоційних ситуацій в подальшому житті, а також дають змогу перевірити і розвинути в символічній формі
свою фізичну активність або здатність ефективно діяти в кризових ситуаціях, адже найбільше ми страждаємо від таких, коли стикаємося вперше. А не забуваємо, що саме ігри здатні нам дати ті віртуальні емоції за рахунок залучення. Тема досить глибока та обширна, але я хотів виділити основні такі тези, про які сам чув і навіть стикався, та розвіяти їх, адже ставитися до чогось консервативно далеко не завжди правильно, а більшість речей часто мають як позитивну, так і негативну сторону, до того часто яку обрати залежить від нас самих. Дякую за перегляд та підтримку каналу. На цьому в мене все. Пишіть, з якими ще поняттями стикалися ви, окрема дяка усім спонсорам та патронам, яких ви бачите на екрані, за можливістю та бажанням доєднуйтеся. Це важливо. В описі знайдете всі потрібні посилання, зокрема на Telegram, Twitch, Донат, а також мій мерч. Бережіть себе і побачимось!